А зараз ще одна добірка вітань. Це вітання з нагоди професійних свят. Щиро вітаємо усіх працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій і з професійним святом Днем рятівника. Це свято об'єднує людей мужніх професій – пожежників, працівників аварійно-рятувальних формувань і служб, які несуть відповідальність за вирішення питань загальнодержавної ваги, забезпечення захисту життя людей і національного багатства від наслідків надзвичайних ситуацій. Відзначення вашого професійного свята є державним визнанням неоціненого внеску людей, які цілодобово підтримують постійну готовність до боротьби з незваним лихом і завжди готові якнайшвидше допомогти тим, хто потребує невідкладної допомоги. Спасибі вам за вірність обов'язку, професіоналізм, сумлінну і добросовісну працю. Переконані, що ви і надалі будете збагачувати кращі традиції своєї професії, віддано будете служити обраній справі. Бажаємо вам міцного здоров'я, побільше життєвих благ і якомога менше тривожних викликів. Нехай мир і злагода панують у ваших родинах. З повагою до вас голова Бродівської районної державної адміністрації Орест Цигилик, заступник голови Бродівської районної ради Віра Підгрушна та Бродівський міський голова Анатолій Белей.